4. Давай, давай, брат, разоваривай, разоваривай. Да все нормально, все нормально. Разоваривай. Давай я тебя подтяну чуть-чуть выше, братуха. Давай, давай, давай. Волова, Кыша болит тебе, блядь, с осколок торчит. Нормально. Он не засовывает, он просто наклеивает. Да, ну все, заебись. До больнички давай. Сука, Кизель, блядь, контуженный, да? Масяня, перевірчи, в нього абсолютно нічого біля себе нема. Видишь, ну то я таки по тебе побеспокоился. Ну то чтоб ты футбол бігав. Зараз, зараз, ще чуть-чуть потерпи, ми попустим, стане легше. Що, футбол поіграємо, блядь. Не холодно, нікому не холодно. Ні, блядь, пацани, будете писати рапорт, щоб вам нові штани давали. Конечно. Блядь, кулак, зажми его нахуй. Тот фонарь, блядь. Зараз, братан, птичка улетить. Я попущу тебе турнікет і затампоную. Там артерія не зачіплена, ти не маєш ці, почати тікти сильно. Якщо ти зміг піднятися, значить тебе хребет не зачіплений. Повезло тобі. Здак, повезло. Да. Скоро вернутись, пацани. Звісно. Довго заживати не буде. Маленько, все добре. Ти, ну, не, все, ти не течеш. А ти боявка. Йоппою мать, яйця нема. Я їду. Та, блядь, що ти його слухаєш, нахуй? Пулю може вбити. Ні. Ні, тут чисто. Вася, їбать на вас обиделся. Їбали там, пацан. Їбать, он там обиделся на вас. Вже поїхав. Масяня. Тихо. Уже не тарпне, блядь. Опа. Ще разок. Ще давай. Опа. Опа. Києва. Сусла, поїхав. Давай, а тут же само Києва. Чачай, я щас посуну ногу. Да. Запиши, в яку больницу. Да. Блядь, ти в нас Київський, да?